і придумати такий механізм, щоб це було нормально, відкрито і прозоро. Благодійному фонду муніципальна лікарняна каса вказали на двері і в міських лікарнях, і в комунальному офісі. Це вимоги Луцького міського голови. Я хочу, щоб ті лікувальні заклади, які є в нашому місті, щоб вони свою співпрацю з цією незрозумілою організацією розірвали. Фонд був створений 20 років тому, щоб стати посередником між медустановами та пацієнтами. Адже сплачувати благодійні внески, а насправді плату за медичні послуги напряму в медзаклад тоді було заборонено. З отриманих мільйонів фонд за посередництво відраховував собі близько 10%. Решта йшла лікарням. Час від часу до прозорості такої схеми у активістів виникали підозри. Та керівник муніципальної каси певнить, працювали чисто. Якщо копійка, люба, попала вже офіційно, все, над нею дуже серйозний контроль зі всіх сторон, і податкова інспекція, і колишній КРУ, і казначейство. Та медреформа усе змінила. Частину медичних послуг за пацієнта тепер оплачує держава. За решту пацієнт платить сам за прейскурантом і лікарні напряму. Тому у міськраді вважають, що благодійним фондам у цьому ланцюжку місця не залишилось. Пацієнт чи будь-яка людина, яка хоче допомогти чи закладу, чи якомусь відділенню і так далі, вона може надати певні кошти, але безпосередньо на розрахунковий рахунок саме підприємства, а не якоїсь там громадської організації чи там в даному випадку муніципальної каси. У муніципальної каси залишився єдиний клієнт – міська лікарня. Ми працюємо ще по інерції. Поступлення зменшились набагато, тому що переходять вже на платні послуги згідно прескуранту. Тож після 20 років роботи благодійний фонд і сам вирішив закритися. Міські журядники візьмуться розтлумачувати лучанам, за що, згідно з новими правилами, їм треба і доведеться платити у медзакладах. Тетяна Бугаєнко, Василь Марищук, 12 канал.